Буковина провела в останній шлях героїв, які поклали життя за свободу та незалежність України. 18 лютого у заставні попрощалися з солдатом Колодрівським Владиславом, воїном військової частини А-1126. Того ж дня у Чернівцях останню шану віддали солдату Яремчуку Миколі, воїну військової частини А-0284. 19 лютого солдатом Осипчуком Олександром, воїном військової частини А-2120, попрощалися в селі Зелений Гай. Солдата Коваленка Василя, воїна військової частини А-3029 в останній шлях провели в селі Нижні Станівці. А 20 лютого в селі Дністрівка останні почесті віддали солдату Чебану Сергію, воїну військової частини А-4069. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.